Березанська об'єднана територіальна громада працює 11 місяців. До її складу увійшли одна селищна та чотири сільських ради. Виконуючий обов'язки старости Калинівського старостинського округу Олександр Поворозник розповідає, перші три місяці громада займалася управлінськими рішеннями, після чого у підпорядкованих селах почали зміни. Будується сільська амбулаторія, якою ми не змогли побудувати, тому що вона будується на співфінансуванні, в яку вложено 1 200 000 із об'єднаної територіальної громади. Такі кошти не знайшли на сьогоднішній день. Крім того, на 700 000 у нас зроблено ремонт дорожнього покриття, 240 000 – це капітальний ремонт і 500 000 – це ямковий ремонт вулиць по селу. У Василівському окрузі теж багато змін, говорить виконувач обов'язків старостинського округу Галина Гаврик. Особливо керівник пишається оновленням місцевого дитячого садка. Заклад, який відвідує 96 дітей, змінили майже повністю. Постелили новий лінолеум, оновили ігрову кімнату, покращили умови харчування, побудували спортивну залу, завдяки чому умови виховання дітей покращилися. Не було в нашому старостинському окрузі змоги відремонтувати, зробити актовий зал і також рядочком у нас спортзал. Тобто дітки навчалися і ті мішали менші їм працювати. І завдяки децентралізації на сьогоднішній день у нас пройшли великі зміни. Тобто ми маємо отаку прекрасну залу. Протягом 2018 року Березанська об'єднана територіальна громада досягла прогресу у багатьох напрямках, говорить голова Березанської селищної ради Валерій Хомицький. Перше, ми почали проводити мережу водопроводів по всім селам, по яких, їх не було. Потім ми почали робити освітлення для людей, яких теж у нас виходить, ну, не було, скажімо так, у більшості сел, які ми приєднали, його не було. І дороги, це три таких, скажімо так, проблеми, які у нас були, з якими ми намагаємося справитися. Валерій Хомицький каже, на наступний рік плани серйозні. Мета – довести людям, що децентралізація вплине на їх життя якнайкраще. Плани у нас пріоритет, опять-таки у нас каналізація, вода, дороги, соціальна сфера. Оце такі у нас плани. Ми хочемо, щоб наші люди почувствовали, що завдяки децентралізації стало жити краще. І я думаю, що люди це бачать. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.